поспала 2 години буквально. Сьогодні так. Я так розумію, що ви в майбутньому ходите задом. Я не знала, я вже вже фігню, але я помила ходу. Я так швидко люблю. Мій шанс пропадає. Льо, тут реально нормальне місце для ніг, для літак, де ти сидиш. Я 12 років. Сушки можна вилювати там. А я думаю, що за фігня. Взяли собі перець, перець нормальний. Знаєш, кліщик мій палець, знаєш. Ну і сказали, типа, що такое, я так, ніхто таке сказав, він такий, ну інформацію не розглашай. Приготуйте свої. Короче, вообще было странно. О, нарешті, я пам'ятаю, я мала розписати. Блін, мене слова. Короче, Я не знаю, що там перекладу.